Вчора, 3 серпня, пройшов аграрно-фольклорний фестиваль «Коза-фест». Вже третій рік поспіль Козова приймає гостей. Головне дійство свята – парад кіз головних учасників фестивалю. Рогаті красуні, прикрашені різнокольоровими стрічками та квітами, дефілювали перед гостями, а супроводжували їх господарі. Розпочався парад від скульптури козі, яку встановили на минулорічному фестивалі. Цього року обрали одразу 4 кози-переможниці. Петро Тершій займається козоводством 3 роки, проте взяти участь у такому конкурсі з тваринами вирішив вперше. Та привів одразу ж 3 кіз, які стали переможцями. Бетмен, Ліза і Маруся. Марусі 2 роки буде, тому буде 5 місяців, тій 6 півроку, Лізі. Крок малесенький вперед зробили. О, Бетмен від неї, і ще один був, а я поміняв, бо з добрих кіз, я поміняв цапка на кізочку. Власник четвертої кози-переможниці Василь Михайлишин займається козоводством теж третій рік. Розповідає, що козенятові, які брали участь у конкурсі, всього 7 днів. Займаємося козами, продаємо молоко, сир виготовляємо. Загальна кількість 42 кози. Це разом з молодняком. Ми привезли 4 кози і 5 козенят. Емоції позитивні. Ні, ми вже третій рік беремо від початку фестивалю участь і будемо старатися приїжджати. Крім параду кіз, на відвідувачів фестивалю очікувала насичена програма, різноманітні конкурси, танці та концерт. Підтримали фестиваль аграрії Козівського району. Генеральним партнером виступила компанія «Агропродсервіс».